Вітаю всіх на каналі Скорпіон ТВ. Сьогодні я ознайомлю вас з дуже цікавим лотом. Це продаж монети 1 копійка 2019 року. Це продаж онлайн, тобто бачите, що залишилось до закінчення аукціону 8, чуть більше 8 хвилин. А чому цікава монета? Декілька інформацій. По-перше, ця монета, як я вже хто не знає, була виведена з обігу 1 жовтня 2019 року. І за інформацією від НБУ, а я додам вам ще такий скріншот офіційного запиту до Національного банку України, де вказано: виробництво розмінних монет номіналом 1, 2 та 5 копійок планом виробництва розмінних та бігових монет на 2019 рік не передбачалося та не здійснювалося банком монетним двором Національного банку України, у тому числі для комплектування наборів монет України 2019 року. Тобто, звідки ж взялась ця монета? Ну, покажу вам декілька фото. Дивіться, реверс. Зразу звертаю увагу на те, що ви вже також побачили. Це незвичайне карбування, як то кажуть, це пруф. Навіть в коментарях писали тут, що, до речі, її характеристики: магнітна сталь, вага 1,5 грама, діаметр 16 мм. Тобто сама монета, на мій погляд, не викликає сумніву стосовно оригінальності. Ну і тут в коментарях пишуть: дядя Боря був начальник зміни монетного двору і карбував у себе в гаражі. Один із поважних учасників каже, взагалі, задає питання: ви знаєте технологію виготовлення пруф? Тут я хочу сказати, що, по-перше, це заготовка для цієї монети, це окреме виробництво, тобто дуже якісне виробництво. І тому, в звичайних умовах не можна зробити пруф, як то кажуть, в гаражі в себе. Но технології не стоять на місці, і може щось десь змінилось. До речі, хочу сказати, що тут докладений цей запит офіційний. Але ж ще раз хочу наголосити, що монета продається, бачите, 11 тисяч гривень, чи трохи більше, зараз пропонують за цю монету. Ну і покажу вам, хто зараз тут є, як то кажуть, учасники. Вже зроблено багато ставок, ну і бачите, ще 10 грудня було 5,5 тисяч гривень, 6,5 тисяч гривень вже було ввечері цього ж дня. Далі поступово змінювалось пропозиції. 7777 гривень пропонувалось вже ввечері 11 грудня. До 13 грудня не змінювалось. І навіть, як то кажуть, сьогодні трохи пішла вгору. Тут я прошу вас поставити на паузу, залишилось трохи більше 5 хвилин. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, скільки ж може бути коштувати ця монета. А наприкінці я вам ще додам один варіант, і подивимось взагалі, як то кажуть, дійде до на табнейлі ви побачили, що $360 еквіваленті може коштувати ця монета. Звідки я це взяв, я розкажу наприкінці. І так, робимо паузу на пару хвилин. І так, бачите, що залишилось менше хвилини. Ще раз дивимось, хто в нас тут ймовірний переможець. Досить поважні особи в нас приймають участь. Поки що 11 тисяч гривень.
це близько 300 гривень в еквіваленті. Останні секунди, як то бачите. Ну і ще раз покажу вам стан монети. Так, ну що, як вважаєте, закінчите з цією ставкою 11 тисяч гривень. 58 ставок було зроблено. 129 осіб разом зі мною дивиться про закінчення. Торги завершені. Лот продан. Тобто, я вам показав, як завершився аукціон на ресурсі Віоліті монети 1 копійка 2019 року, який не повинно було бути. Я ще раз вам показую скріншот офіційного запиту. Ну, я не буду казати, що це дійсно запит офіційний, але ж тут є якісь значить, мокрі печатки, тому не буду вказувати от безпосередньо, що це дійсно офіційний. Але ж є така інформація, тому, незважаючи на ці обставини, все ж таки монету продали. І як вам казав, що я наприкінці, після закінчення аукціону, покажу вам ще один лот стосовно цієї монети. Бачите, монета також 1 копійка. Я вважаю, що це, ну, може бути інша монета, а може і ця ж монета, яка була зараз продана. Но, як то бачите, ще раз я вкажу, тут вона в капсулі, а тут була в іншій квадратній капсулі. Ну, тут її і доставали, бачите. Ну, тим паче, зверніть увагу, була продана за 13,5 тисяч гривень. І ця продаж була 28 червня цього ж року. Ну що, тут трохи дорожче вона була продана. Я в описі залишу всі посилання на ці аукціони. Кому буде цікаво, обов'язково подивитись. Також я, кому було взагалі цікаво подивитись, як це робиться, також підтримуйте подобайками. Ну і напишіть в коментарях своє бачення стосовно цієї монети загалом або продажу. Все добре, до побачення.